Нині у зоні проведення антитерористичної операції ризикують життям сотні наших земляків, як добровольців, так і мобілізованих. Один із них – командир 3-ї мотопіхотної роти 16-го окремого мотопіхотного батальйону Олександр Русін. Він щойно повернувся із Луганщини, де разом з іншими бійцями ніс службу на блокпостах. Сьогодні Олександр Миколаєвич – гість нашої студії. Олександр Миколаєвич, вітаю вас в нашій студії. Я так розумію, ви щойно із передової. Так, тиждень назад я приїхав у відпустку із, ну, як ви замітили вірно, із, будемо говорити, з переднього рубежу. Далі вже наших немає. Ми виконували ту задачу, яка була перед нами поставлена. Зараз знаходжуся в відпустці. Трішки, як то кажуть, відпочиваю і готовлюся вже буквально в неділю, в понеділок. Я знову відправляюсь туди, до свого підрозділу, де будемо виконувати поставлені завдання. Полтавці, зокрема, більшість мирного населення. Ми знаємо про події на сході України із завдяки ЗМІ. Розкажіть, як очевидець, людина, яка щойно повернулася звідти? Розповідати. Я веду в курс, де ми зараз знаходимося, і які завдання наші були нам поставлені. Виїхали ми в зону проведення антитерористичної операції 29-го листопада. З того часу ми знаходимося постійно там, виконуючи різний комплекс завдань. Дислокуємося ми безпосередньо, це є такий Новий Айдарський район, туди входить і місто Щастя, Новий Айдар, і Трьохізбйонка, і Кримське, такі багато гарячих точок, які сьогодні ми бачимо, на превеликий жаль, на прифронтовій лінії зіткнення. Організацією, ми займалися організацією несення служби на блокпостах. В нашу задачу входило, це перш за все, недопущення проведення незаконними воєнізованими формування терористичних актів в тому чи іншому населеному пункту, за який відповідав той чи інший підрозділ. Недопущення провезення зброї, боєприпасів. Недопущення провезення незаконних продуктів, в першу чергу, харчування. І затримка осіб, які підозрювані були в проведенні антитерористичної діяльності на території України проти українського народу. Були випадки, ми затримували людей, передавали їх міліції, яких ми пробивали по базі даних. І що хотілося б сказати, якщо в наших правоохоронних органах ця база даних відставала трішки, то в інтернеті останнім часом з'явилася база даних, яку пов'язують там, не зрозуміло, з нашими відповідними структурами, але вона досить достовірна і по якій ми могли вичисляти, знову ж таки, це все завдяки волонтерам, вичисляти людей, які зараз живуть на території неокупованій, але виконували завдання і періодично їздили, там їде автобус з Сєвєродонецька на Луганськ. Да? Заборонити ніхто не має права станом на той час, як це було. А от він їде, приїжджають молоді люди. Ти по обличчю бачиш, що він їде не просто так в той Луганськ, що він завтра буде стояти проти тебе. Тому ця база нам дуже допомагала. Ми затримували таких людей, передавали їх у відповідні компетентні органи, де далі вже з ними займалися по процедурі. Наскільки ризикована ця справа? Чи забезпечені бійці батальйону всім необхідним? Взагалі, мене цікавить, скільки вас, ну хоча б приблизно, і чи всі живі-здорові? Ну, з цього питання хочу перше сказати, що Бог на сьогоднішній день, будемо думати, що буде і так далі. Втрат батальйон не поніс, рота не понесла моя безпосередньо. Чи ризиковано чи ні, на сусідніх блокпостах були вирізували наших військовослужбовців, заманюючи їх під різними предлогами, там, чи допомогти місцевим, чи допомогти електрикам. Були просто напади на блокпости. То в нас, як кажуть, хлопці всі живі цілі. Навіть перебуваючи безпосередньо на захисті населеного пункту Кримське, будучи і під градами, і під мінами, безпосередньо на передовій, коли буквально на початку 20-х числах січня погіршила ситуація, і ворог повів наступ на всьому фронті. З моєї роти був сформований так званий протитанковий резерв. Ми в складі 16 чоловік виїхали і влилися в позиції 3-го мотопіхотного батальйону, 24-ї мотопіхотної дивізії, це Яворівська залізна така дивізія, коли зараз бригада вона, зайняли передові рубіж, і якщо пам'ятаєте, перед цим був взятий 31-й блокпост, який перекривав важливу Бахмутську трасу,
то ми буквально фактично в полі зупинили росіян, зупинили сепаратистів. І на сьогоднішній день кримський наший, я вчора з радістю, повірте мені, коли прочитав інформацію, що вже почали повертатися люди. Буквально ще 3 неділі назад ми супроводжували, вивозили їх з Кримського під, так сказати, під градами, і під мінами, тому що там постійно бомбили, там Кримського практично півсела немає. Воно повністю зруйновано. Ми знаходимося за 4 кілометри до села, не допускали прямого входження туди ворога. Чи можна сказати, що зараз ситуація більш контрольована у порівнянні з все-таки, як було раніше, ще кілька місяців тому, після цих всіх домовленостей? Ну, на моїй участку, де знаходяться зараз мої люди, я кожен день маю зв'язок з командиром взвода, то на сьогоднішній день там тихо. Є там в віддалених районах, то з лівого флангу Кримського, є там трішки стрілкотня, як ми називаємо, стрілкової зброї, але в цілому тихо, і вже розпочали повертатися люди, хочеться вірити, що все-таки буде мир. Тому що те, що зроблено з Кримським, і я переконаний, що всі це повинні розуміти, і хто не вірить, може поїхати побачити, то краще б такого, щоб ми не знали. Тому що, не дай Бог, будуть порушені перемир'я, не дай Бог війни, а війна – це незрозуміло, хто може перемогти. Зрозуміло, ми сильні духом, але, на превеликий жаль, нам потрібна допомога наших західних партнерів для того, щоб ми змогли більш якісно бити ворога. Цікаво, який є матеріально-технічний стан? Чи забезпечені там всім необхідним? Ви знаєте, якісно війська за цей рік поміняли. Війська навчилися воювати, війська готові воювати, війська вміють уже воювати, і ми готові тримати оборону, і навіть не тримати, а в перспективі готові очистити Україну від всякої нечисті з Російської Федерації. Але, на превеликий жаль, матеріально-технічне оснащення, воно повинно бути набагато краще. На прикладі нашого батальйону, в нас, наприклад, на сьогоднішній день не вистачає тяжкої техніки, не вистачає віздіходів, якими можна переміщатися. Та техніка була знята з народного господарства, пазами. На війні, на превеликий жаль, не повоюєш. Тому зараз, знаходячись в відпустці, я працюю над питанням матеріального поліпшення, забезпечення батальйону, ходжу по приватним підприємцям, ходжу по депутатам обласної ради, звертаюся за підтримкою і, користуючись нагодою, теж хочу звернутися до всіх небайдужих полтавців. Ви повинні зрозуміти, особливо бізнес, що якщо ми звідти підемо, а вони прийдуть, не дай Бог, сюди, то ви не зможете ні заробляти гроші, ви не зможете ні вести своє господарство, і місто наше буде перевращене в руїни. Тому треба на сьогоднішній день допомагати Збройним силам, міліцейським формуванням, Національній гвардії для того, щоб допомагати державі ставати на ноги для того, щоб було чим воювати в першу чергу. Не користуючись такою нагодою, теж хочу подякувати всім тим людям, всім волонтерам. На превеликий жаль, це малий на сьогоднішній день бізнес Полтави, який надає допомогу. Вчора я з сержантом, який теж знаходиться в відпустці, з Романом відвідали підприємців на садах 2 ринку. Знайшли, просто по-людськи подякували дівчатам, знаєте, дуже вдячні за те, що вони, відриваючи ту невелику копійку, яку вони зароблюють, надають нам допомогу. Хотілося б, щоб цей приклад наслідували і інші можновладці нашого міста. Наші хлопці там не голодують? Вистачає їжі? Можливо, чогось бракує? Знаєте, на передовій їжі не вистачає не тому, що там немає забезпечення Збройних сил України, тому що є проблеми з підвозом. Коли постійно стріляють, то якось трошки по-інше думаєш. Були моменти, ми і без хліба сиділи, і без води. Слава Богу, був тоді сніг, довелося топити. Але просто проїхати ті 4 кілометри ділянки, яка повністю простріляна, і практично були такі дні, що не припинялись ні на хвилину, ні робота градів, ні мінометів, то вилазити з того сурона, з того ямки, як кажуть, з бліндажу, ну, великого бажання ніхто не має. От морози були, як взагалі складно, мабуть, дуже в такій холоді, ще на вулиці знаходитись годинами? Ви знаєте, там не холодно. Там не холодно. Там за інше думається. Там не холодно. А щодо психологічної підтримки, наскільки складно взагалі бійцям, які щойно потрапляють, можливо, зовсім юним? Ну, чесно скажу, перший день, перша ніч, ми приїхали ночі, виїхали на бойові позиції, то зрозуміло, що було всім, ну, як сказати, непривично. Але людина поетапно привикає, звикається, вживається в ці обстановки. Головне – це всі бувають такі обстановки, але людина на те, вона є людина, що вона переборює той самий страх, той самий інший, опановує себе і починає діяти адекватно в даній ситуації. Ну, по-іншому просто не можна, по-іншому ти не виживеш. Чи є у вас там фахівці, які за потреби нададуть кваліфіковану медичну допомогу? Медичне забезпечення, зрозуміло, є, як і кругом воно
є в кожному підрозділі, і нештатні санітари. Наприклад, коли ми там мінували, і потім, коли став сніг, ми йшли на перемінування, для того, щоб закопати ті міни, більш там було опасний напрямок, де танки могли нас обійти, це десь порядка 2 кілометрів, 1.5-2 кілометри на ворожу територію. То потім, там, коли зійшов сніг, пішли сапери переставляти міни, і коли підірвались чи на наші міни, там їх отак все наставлено, то зрозуміло, нештатний медик, який був від 24-ки, надав першу медичну допомогу, поки приїхала санітарна машина, тому що під мінами теж дуже не покатаюся. Ваш батальйон – це у минулому батальйон територіальної оборони Полтавщини, так? Наскільки я, якщо не помиляюся? Так, це Полтавський батальйон територіальної оборони. Нас просто перепідпорядкували 92-й механізованій бригаді, формувала нас область. На превеликий жаль, якщо вже ви там питали за матеріально-технічне становище, хотілося б, але тоді я розумію, винити дуже нікого не хочеться, тому що то були такі часи, коли держава вперше з цим столкнулася. І на превеликий жаль, ми самі не розуміли, що і як воно буде. Зрозуміло, що технічне забезпечення бажало б краще, і ще хотілося б просто елементарної уваги. Я хочу навести приклад безпосередньо по нашому місті Полтаві, коли, наприклад, та там Пирятинська районна рада приймає рішення для підтримки бійців АТО виділити матеріальну допомогу, там 1000 гривень, міська рада там 5 чи наоборот, для родин, які зараз, хлопці, яких зараз воюють. Тому, на превеликий жаль, Полтавська міська рада чомусь забула, що в нашому батальйоні знаходиться понад 50 військовослужбовців. На превеликий жаль, жодної копійки з місцевого бюджету ми не отримали. На превеликий жаль, я пробував декілька разів попасти до міського голови, ну він, на превеликий жаль, я так бачу, він від цих Полтав витікає, я хотів поговорити просто по принципам і звернутися по допомогу, тому що дивіться, там він допомагає міліції, там Служби безпеки України, армія, таке, як будто воно її немає. На превеликий жаль, є таке місце в нашому місті, тому я думаю, що прийде час. Олександр Федорович, ми вам подякуємо за те, що ви не забували про нас. Він скоро прийде, скоро буде демобілізація. Тому треба все-таки вам звернути увагу на Збройні Сили України. Складно уявити, мабуть, чи було б, якби не ці люди, які нині називають, ціла армія волонтерів з'явилася у нас. Що могло б бути? Це ви, мабуть, сиділи б і холодні, і голодні, без уваги. Ще раз хочу подякувати всім тим людям, як ми волонтерами називаємо, добрими підприємцями. Одні ходять, інші дають якусь копійку, збирають. Знаєте, це рух, який, ну, є феноменальним. І от я вчора, скажу, поїхала до підприємців Рінка, вони волонтери, вони збирали. Там є люди, які організовують все це діло. Я, скажу, вдячний своїй дружині, яка очолила такий рух невеличкий, яка взяла шефство над моєю ротою, яка сплатила біля себе підприємців з різних профілів, різних людей, які там надають допомогу, починаючи від діток, які малюють листівки. Знаєте, коли ти сидиш, і тобі в окоп приходить листівка, ти читаєш, ти просто плачеш. І ти розумієш, що ти не один, і ти не даремно тут проводиш час. На превеликий жаль, я вже говорив, багато людей цього в нас теж не розуміє. Я як приїхав, я був приємно здивований в Полтаві, в мене таке чувство, що знову у нас почались якісь вибори, коли я побачив кучу нових бікбордів, кучу людей, які вже проплатили там до листопада цього року за всі ці речі. Так, хлопці, повірте мені, якщо буде війна, то виборів їх не буде, знаєте. Краще ці кошти їх потратити на забезпечення, краще купити тепловізори, які потрібні, в військах їх практично немає. Потратити, можливо, на амуніцію, потратити, можливо, складчину, купити 3-5 віздіходу в автомобілі, як вони, деякі фірми зараз нам будуть надавати техніку на будь-які безоплатні основи, не купляють, самі вийшли. Приговорили, я поїхав в відпустку, позвонив мені, кажу, ви в відпустку, ми плануємо вам передати автомобіль. У нас зараз і фінансові трудності, але там до 5-6 березня ми там Міцубісі вам передаємо для того, щоб ви могли туди встановити відповідну зброю, для того, щоб більш ефективніше бити. Тому б я порадив всім нашим новим людям, всім рідним людям повернутися все-таки ближче до того і зрозуміти, що сьогодні головна задача стоїть – це захист нашої держави, захист нашого рідного міста. Захистимо державу, захистимо місто, тоді можна буде вже думати про майбутні вибори і розвішувати свої бікборди. Щодо місцевих мешканців, чи доводилося вам спілкуватися з цими людьми? І, зокрема, от ми чуємо з центрального телебачення, з нашого, що часто волонтери передають якісь харчі, одяг, знову ж таки, там теплі речі, і вони часто йдуть на допомогу і місцевим мешканцям, тобто ділитися.
Розкажу таку річ, коли ми ще тільки починалася ця військова, так сказати, агресія Росії. Ми взяли під охорону Чугуївський аеродром, це Харківська область. То, ходячи по Чугуїв, ти відчуваєш, як будто ти якийсь, ну, тебе всі там чуть ли не фашистом називали. Коли ми зараз приїхали в зону АТО, ми думали, що тут нас яйцями будуть кидати. Але ви знаєте, людей свідомість там помінялася. Два фактори. Що люди говорять? На сьогоднішній день я переконував, в Новоайдарському районі 70% населення, майже 70%, підтримує державу Україна. Ще є 20%, які просто говорять, що нам будь-які, нам все до лампочки, аби не було війни. І треті говорять, от ми там, що за Росія, є такі люди. Чому так різко помінялася свідомість? Перші люди усвідомили і кажуть, ми зрозуміли, що нас Путін використав. Ми стали маріонетками, його не зрозуміли, які ігри, ми йому не потрібні, він нас кинув непризволяще. Ми вперше почали отримувати заробітну плату, наче почали отримувати пенсії з вересня місяця, коли вже там фактично утвердилася, в кінці жовтня вони отримали гроші. Утвердилася, як будемо казати, наша українська влада. Це перше. Друге, в Новомайдарі ми от по сусідству, де наш розташовується підрозділ, ми там в трьох різних точках розміщення, розкидані для того, щоб уникнути раптового нападу і знищення в цілому всього підрозділу, і для більш мобільного захисту в цілому міста. Так от, один взвод взяв під чесу, один дитячий садочок в одному кутку Нового Айдара, другий в другому. І плюс ще хлопці останнім часом почали те, що ми самі не доїдаємо, те, що привозити волонтери, до речі, ми передаємо в інтернат. Там є інтернат, де дітки зі всього району навчаються, яких там батьків немає. А в них не вистачає цього всього. Так точно. Угу. Спасибі вам величезне. Наостанок бажаю вам і іншим бійцям нашого батальйону, щоб поверталися додому живими, здоровими. А нашим телеглядачам нагадую, що сьогодні гостем нашої студії був Олександр Миколаєвич Русін. Він є командиром 3-ї мотопіхотної роти 16-го окремого мотопіхотного батальйону.